Добрий вечір, друзі. Тим, хто приєднався до нашого сьогоднішнього тренінгу з рисунку. Мене звати Ярослав, я художник. І сьогодні у нас такий експрес-воркшопчик з рисунку, якому я поділюся з вами черговою порцією певних інсайтів, для того, щоб ви, як люди, які цікавляться образотворчим мистецтвом, могли краще, ну, ще краще розвиватися у цій сфері образотворчості. Отже, наш вебінар буде записаний, він буде у відкритому доступі, і ви можете будете включати свої камери, якщо ви захочете поділитися зі мною, показати те, що буде у вас виходити. І таким чином у нас буде виходити зворотній зв'язок. Давайте починати. Якщо мене добре чути і добре видно, напишіть в чат одиничку. Я буду розуміти, що все гаразд, ви мене чуєте, бачите дошку. Ось на ній зараз буду щось показувати вам. Так, є. Добре. Значить, видно і чути. Ми вже декілька тем з вами так мовити, розібрали. Ясно, що розібрали їх дуже поверхнево, тому щоб бути фахівцем в цій справі, в справі рисунку, треба їх відпрацьовувати постійно. І для цього я, наприклад, ношу з собою блокнотик і ручку або олівець. Час від часу роблю ескізи, в яких я всі ці штуки, про які ми говоримо, намагаюся врахувати. З часом, коли ви будете ставати все більш досвідченими художниками, у вас деякі етапи можна буде пропускати. Ну, наприклад, ця от геометрична фігура, в яку ми вписуємо нашу композицію, її можна буде пропустити. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про пропорції. Минулого разу ми з вами згадували пропорції сюжету відносно формату, масштабу, це я забув це слово сказати минулого разу, масштаб. Так? Тобто, наскільки ми збільшуємо або зменшуємо зображувані об'єкти відносно формату нашого. А сьогодні ми з вами поговоримо про пропорцію, власне, пропорцію самого об'єкта. І ось зараз давайте візьмемо наш аркуш А4. Ось в горизонтальній орієнтації, ось таким чином, і розділимо його зараз на дві частини по вертикалі. От, у нас буде такі два поля для роботи. Перше завдання буде самостійне. Задача дуже проста. На одній з частин нашого формату зобразити сірниковий коробок, на іншій частині зобразити банку ємністю 3 літри. На це даю вам нехай 2 хвилиночки. Час пішов, я теж буду тут працювати. Нічого, що ви будете бачити. Я, мабуть, свій екранчик зараз відключу відео своє для того, щоб ви не підглядали. Значить, сірниковий коробочок в будь-якому положенні, один єдиний, і 3-літрову баночку. Поїхали. Я буду трошечки коментувати для того, щоб вам дати якісь підказки. Цікаво, як це все у вас вийде. Значить, завдання таке. Коли ви будете зображати ваші об'єкти, то у них є, скажімо так, певні лінійні речі, на які ми звертаємо увагу. А саме, ну, наприклад, співвідношення висоти до ширини або ширини до довжини. Це якщо ми говоримо про сірниковий коробочок. Він в цілому нагадує нам, ну що, ну не куб паралелепіпед, але це ніби витягнутий куб. Ми вже пам'ятаємо з вами, як просторову орієнтацію робити цих фігур на площині. Якщо забули, ну як воно, або може хтось новенький, який не були присутні минулих разів, нічого страшного, просто постарайтеся так, як ви собі це бачите, сірниковий коробочок зобразити. Значить, важливий момент – це співвідношення саме сторін. Висота, ширина, довжина, а не його масштаб. Тобто ваш сірниковий коробок може бути і доволі великим, тобто зображеним на площині доволі крупно. Ось. Саме головний критерій – це те, щоб він виглядав пропорційно переконливо.
на нашому форматі. Так, у нас давайте ще хай буде, ну, буквально 30 секунд, я вже впорався, два сірникових коробочки зробив. От, можна зараз щось підправити, подумати, витерти там резиночку, якщо щось не сподобалося. От, головне, щоб в цих речах ви вгадували ваші об'єкти, які ми з вами запланували зобразити. Так. Є. Ну, я сподіваюся, що є. Зараз давайте я включу свою камеру, і хто хоче, можете також увімкнути свої камери для того, щоб я подивився на те, що у вас виходить. Ну, у мене от така історія вийшла. А цікаво, цікаво побачити, що вийшло у вас. Я тоді дам вам одразу зворотній зв'язок. Можете в нижній лівій частині екранчику, там є така відеокамера, натиснути на неї, вона активується, і ви наведете просто на листок ваш. Я подивлюся, скажу, схоже на сірниковий коробок або не схожий. Так, ось, зараз давайте подивимось. Так, давайте по черзі. Катерину дивлюсь, да. Катерину, да, схожий, вельми схожий, але більше мені все-таки на гумку видається. Стосовно вашої банки, ну, буду трохи безпощадним. Добре, раз у нас тренінг. У вас 5-літрова вийшла. Так, тобто ви справилися з формою, але вона 5-літрова. Так, давайте подивимось, ось Ірина нам показує. Зараз глянемо. Так, Ірино, у вас сірниковий коробок вельми переконливо згоден. Стосовно банки, ну так, вона літрів, мабуть, на 4 тягне. Ну, або 3,5 як мінімум. Я поясню зараз, чому я так вважаю. Обов'язково. Дякую, Ірино, що поділилися вашими історіями. Значить, дивіться, чому я визначив, чому я, ну, роблю судження, схоже, не схоже, а саме завдяки тому, що я, дивлячись на ваш рисунок, співвідношу всі ці висоти, вірніше, я ж це роблю не мозком, не свідомо, підсвідомо. Чому я вибрав ці об'єкти? Як ви вважаєте, чому я запропонував сірниковий коробок? Ганно, ви теж нам, да, покажете? Давайте глянемо. Та банка схожа, у вас дуже схожа на 3-літрову, погоджуюсь. Значить, у вас так, це таки гумка для витирання, така продається в канцелярських магазинах більше стосовно вашого коробочка. Зараз поясню чому. Так, от і Світлана, давайте, щоб ми вже всіх подивилися. Так, Світлана, да, схоже, трошечки рівніше перед камерою, да. Так, банку нижче опускайте. Да, банка дуже схожа на 3-літрову, все-таки вона трошки більше, ніж 3-літрова у вас. Сірниковий коробочок. Сірниковий коробочок. Да, дуже схожий, дуже схожий. Да, приймається ваша історія. Так, чому ж я вибрав, цікаву вашу думку почути, чому ж я не сказав, напишіть вазу, ну дайте я перевірю, схоже це зі справжньою вазою, чи не схоже. Або давайте, ну, напишемо, наприклад, вікно ваше зобразіть, це ж простіше, там прямокутник. Чому саме це? Бо вони можуть бути різного розміру, а це такі, як... Еталон. Точно, так, ви маєте рацію, тому що всі ми знаємо, як виглядає сірниковий коробок. Звичайний сірниковий коробок, він інших розмірів не буває. Ну, крім там для каміну, якщо. І те ж саме стосується банка. Звичайна скляна банка, ми точно знаємо її, ми її бачили 100 раз, закатували в неї огірочки. Через те безпомилково я можу сказати, так вийшло, так ні. Кому я казав, що схоже трошечки на ластик, ваші коробочки на гумку для витирання тих, очевидно, вони були трошечки довшими. Ось подивіться зараз, як тільки трошечки я пропорцію витягну, все, втрачається відчуття того, що це схоже на сірникову коробочку. Зараз в порівнянні з банкою вони виглядають як пачки для цигарок. Тому що у нас стоїть поруч банка. І ми порівнюємо ці об'єми. Але якби я закрив нашу баночку, ось, ну, вже ластик один, і сірниковий коробочок поруч. Тобто більш-менш пропорція в них була витримана, вони зображені були крупно, неважливо як, але пропорція, і ось що таке пропорція, це співвідношення одного розміру, кривенько, одного розміру до іншого. От в цих співвідношеннях, і ось ще третій є розмір,
І говорить наш мозок підсвідомо, увага, це правдиво чи неправдиво. А далі ми можемо пояснювати. Тут вона просто лежить боком, або вона стоїть. Знаєте, глядач каже, щось це не схоже на сірниковий коробок, або щось це не схоже на дерево, або на будинок. А ви там пояснюєте, та він просто в перспективі, та він просто не так розвернутий. Тобто, якщо глядач дивиться на щось і каже, щось тут не так, є ризик того, що глядач правий, бо він, наприклад, бачив цей об'єкт тисячу раз, сірниковий коробок, і вже його не обманеш розмірами лінійними, співвідношеннями. Далі, банка. Ну гаразд, ну тут ми співвідносили лінійні розміри. Що ми в банці, як я роблю судження, банка схожа на 3-літрову або не схожа? Адже ж банки по своєму об'ємчику, ну по своїй формі, дуже схожі між собою. Ви можете включити мікрофон, сказати або написати, як. Ну, у нас горлишко все рівно буде однакове, бо це стандарт. О, і так. Тоді від горлишка все інше. Так, абсолютно вірно. Об'єм! Ага, але об'єм... Ось якщо я так от заберу горлишко, дивіться, що це може бути і літрова, дивіться. Це може бути, ну, 1,5 літра, трошки витягнутіше там так, але в принципі, що це 3-літрова, зараз ми не можемо сказати. Тобто ось цей, увага, еліпс, тобто це ось є наш еталон, тому що всі кришечки стандартні ідуть. Тому от за розміром, за шириною цього об'єкту і за величиною самої банки, за її висотою, ну, відповідно ж і шириною ж, так? Я роблю судження, що це 3-літрова банка. І якщо я казав, у вас там 10-літровий або 5-літровий все-таки бутель, є там такі бутлі, дивіться, як тільки я зменшу, ну, умовно там, зменшу наше горлечко, зразу баночка виросла в об'ємі. Тобто ми уявляємо, що там кришка хазяюшка, ось вона сюди накатується на неї, ну, який там бутель. Я на нього небагато дивився. Ось. Тому зразу баночка виростає в об'ємі. Я не змінив нічого, змінив тільки одну складову. Ось наскільки це важливо. Ну, насправді, то у художника, якщо він зображає пейзаж, він там може трохи прибрехати. Ну, дерево зробити більше. Ну, яка різниця? Ну, гору вищу. І ніхто не побіжить порівнювати. Ось у чому бенефіція митця. Тобто, його не будуть реально об'єктивно порівнювати. Але якщо ви зображаєте речі побуту, які загально відомі, то може виникнути така оказія. Але, по суті, і це не важливо, так? Але, ну, яка різниця, яка там банка? Велика чи маленька, але важливо починається тоді, а коли ми не можемо знехтувати пропорцію, коли, які можуть бути варіанти, ну гаразд, ну, в букет пишемо, якась баночка у нас там непропорційна, ну бо з нею, а коли ми не можемо знехтувати, в яких випадках, що ви думаєте з цього приводу? Ну, коли в комбінації з іншими предметами, які також досить відомі або стандартні. Ну, наприклад, згоден, якщо ви пишете сервіз, якщо у вас там чашечка, то чайничок явно не може бути таким, як чашечка, або дуже схожим на чашечку, якщо це наємність для вершків, так? Якщо це чайник там для чаю. Якщо ви пишете так, декілька предметів, але в принципі пропорції можуть там трошечки кульгати в іншу, в ту чи іншу сторону, але є все-таки одна така річ, які пропорціями нехтувати не варто, або варто, але усвідомлено це робити. Це зображення... Вибачте. Людини. Давайте зараз візьмемо новий аркушик і просто розділимо його, ну, так само розділимо на дві частини. Ось те, що зараз баночки вашої коробочки відставимо в сторону. І візьмемо начисто чистий А4 і розділимо його на дві частини. І зробимо такі палка-палка огурічок без голови. Вершник без голови однакових розмірів. Тут і тут. Просто. Завдання зараз буде суперпросте. Теж якби переходимо до пропорції. На одному, це буде завдання на 30 секунд, ну просто не більше. Оце вже готове, я сподіваюся у вас. Якщо готово, в чат двієчку, щоб ми розуміли, що можу сказати завдання. Давайте напишемо, якщо ви готові перейти.
Є. Поїхали. Значить, завдання таке зараз буде. За 30 секунд зобразити на одній частині дитину, на іншій частині дорослу людину. Поїхали. Я справився. Я не знаю, 30 секунд це, мабуть, довго. Давайте, якщо ви готові, напишіть чат одиничку. Я буду розуміти. Я думаю, що 30 секунд це занадто. Так, готові тут, дивлюся, більшість народу. Ну, не більшість, поки що один учасник. Так, але якщо ви готові, чат одиничку, і ми тоді говоримо про це. Значить, ясно, що не треба тут зображати аксесуари, я так не сказав. Наприклад, іграшки, що то дитина. Значить, я зараз там медведика домалюю, там, або що це доросла людина, там автомобіль, там, чи ще щось. Тобто голову треба просто доставити. Так же ж буде? І тоді буде ясно. Так, ну, давайте, хто ще там закінчує? Давайте одинички писати. А то я дивлюся, що завдання виявилося непростим. Так, да, дивлюсь, виходить. Да? Показувати зараз не обов'язково буде, просто ви або погодитесь зі мною, або не погодитеся. Тому що я думаю, що це просто час не буде витрачати на ці речі, бо є ще важливий момент, який я хотів би вам показати в питанні пропорції. Отже, на якій зображена дитина, напишіть мені, на якому варіанті? На першому. Так. Так, да, так, да, я дивлюся, що пишуть. Так, да? Да, на першому, тому що це пропорція, але це тільки єдиний такий перший вступ такий до пропорції людини. Взагалі, в образотворчому мистецтві еталон пропорцій вважалася людина. Ну, по ній там міряли золотий перетин, визначили по співвідношенню її членів до всього тіла, до співвідношення голови до всього тіла, визначали її вік. Ну і взагалі людина – це як центральна частина мистецтва, яка існувала протягом століть. От її так ретельно вивчали. Пропорція будинків неважлива так-то, по суті. Пропорція дерев, ну, співвідношення крони до стовбура. Ну, звичайно, якщо ви говорите про певний вид дерев, наприклад, дуб від сосни пропорційно відрізняється його крона щодо стовбура. Те ж саме береза від дуба відрізняється своєю пропорцією. Крона, стовбур, висота, ширина. От, тобто, але людина – це там, де ми не можемо збрехати. Не можемо, вірніше, якщо робимо це усвідомлено. От, наприклад, якщо згадаємо Густава Клімта, він там часто викривлював пропорції, але викривлював їх грамотно. Якщо ми говоримо про фешн-ілюстрацію, там теж пропорції викривлені. Там дівчата ноги малюють отакі. От, для того, щоб виглядало це все, ну, як, я не знаю, як такі, вони так трохи комічно, так як комікс виглядає, але, ну, так от прийнято в фешн-ілюстрації, воно дає щось, мені не зрозуміло. Насправді пропорційно, увага, зараз скажу дещо, у жіночої фігури ноги, стосовно фігури всієї, вони трошечки коротші, ніж у чоловіків. Тобто, насправді, довгі ноги у чоловіків, а у жінок вони трошечки коротші. Це класична пропорція, ще древніми греками виведена. Тому те, що у жінок довші ноги, ніж у чоловіків, це ще треба посперечатися. Але фешн-ілюстрація саме так от видовжує ноги. Але це робиться свідомо, з певною метою. Але ж як же тепер ми можемо визначати пропорції? Ну гаразд, як зробити таку банку, от щоб вона була 3-літрова, наприклад? От сама проста річ. Я зараз дам вам інструмент, яким користується художник. Художники роблять свої начерки і взагалі свою роботу з натури для того, щоб вчитися ефективно. А натура – це така химерна річ, яку доволі тяжко виміряти чимось. Ну, наприклад, якщо ви робите з фотографії, копію фотографії, там ви можете прикласти лінійку і поміряти ширину, правда? Ну, приклали лінійку і приклали до ширини горлечка, приклали до ширини банки. Колись я робив портрети, перші свої портрети робив так. Відміряв, оце значить, ну, фотографію брав лінійку, виміряв відстань від нижнього краю до верхнього, виміряв, де там буде око, його ширина, все це робив лінійкою, множив на коефіцієнт, щоб збільшити портрет, і тільки потім зображав там око одне, око інше, ну, займався повною нісенітницею, але ніхто мені не казав, як це робити правильно.
Якщо ви робите з фотографії, ви можете це зробити. Ви можете, є такі прийоми розкреслення на клітинку фотографії, розкреслили, свій формат розкреслили на таку кількість клітинок, відповідно, потім це вам дозволяє орієнтуватися, де проводити лінію. Але це робота копіїста, це робота копіювальної машини, це не робота художника, і це не виховує нас як митців. А що виховує? Пропорцію треба вчитися сприймати на око. От вам інструмент. Значить, коли ви спостерігаєте натуру, вам значно важче взяти штангензиркуль і поміряти діаметр банки до її основи, а потім поміряти весь натюрморт, взяти метр, цей який там кравецький, так? Тому це нісенітниця. Тому натуру визначають пропорцію на око, але користуються певним інструментом – олівцем. Тобто, наприклад, переді мною стоїть постановка, натюрморт. І коли я візьму олівець перед собою, я для зручності можу зігнути руку в лікті під прямим кутом, або випрямити її, тобто два положення може бути. І я повинен відміряти, наприклад, ось у мене стоїть, ну, наприклад, банка і стоїть біля неї чашка, умовно. Я повинен виміряти всю висоту свого натюрморту, тобто від ось цієї крайньої точки, де в мене закінчується чашка, до ось цієї верхньої точки я вимірюю висоту, ну, скільки вона буде відносно мого олівчика. Тобто своїм великим пальцем я, наприклад, його розміщую там, де в мене закінчується чашечка, а вершину олівця я розміщую там, де закінчується в мене горлечко. І я коли роблю це ось так, на такій відстані, ось я прикинув, натюрморт у мене ж відповідно ж більший, правда? Але я вже висоту зафіксував. Далі що я можу зробити? Я перевертаю свій олівець горизонтально і дивлюся, скільки відносно висоти буде моя ширина. Ага, бачу, що ширина у мене менша приблизно в два рази. Ну дивіться, ось оця величина більша за цю в два рази. Тобто я дивлюся, поміряв, ага, висота така, потім подивився, опа, а ширина менша в два рази. І я маю ось цей прямокутник, якщо ви згадаєте про компоновку історію, то ось звідки береться пропорція цього прямокутника. Або пропорція трикутника, якщо ви вписуєте, або там чотирикутника, або трапеції, в яку ви вписуєте свою композицію. А ви замірюєте її, ширину. Замірюєте. А, ширина така, висота така. А далі, наскільки один об'єкт більший від іншого? Те ж саме. Ось я візуально зараз вам покажу. На екран увага. Дивіться. Ваше око дивиться на ось оцю чашечку крізь олівець. Дивіться. Ось я відміряв висоту чашечки. Дивіться, де мій великий палець і де край фломастера. Він показує висоту чашечки. Далі, скільки ця чашечка уміщається в банку? Дивіться уважно. Один раз. Раз, да? Другий раз. Майже три рази. Уловили суть цієї вправи? Ось виміряв висоту чашечки в банку поміщається один, два, три рази. Тобто я це проводжу такі вимірювання на натурі. І дуже важливо, запам'ятайте, якщо ви зігнули руку в лікті, вона ось так і тримається завжди. Бо якщо ви почнете вимірювати, ага, висота натюрморту така, а ширина, як тільки ви відвели від ока руку на більшу відстань, тут же все ламається. Тобто вам потрібно або так починати вимірювання проводити, або ось так. Два варіанти. Тобто середніх краще не брати, бо тут неухильно рука почне гуляти. Краще, мабуть, на витягнутій руці для початківця, тому що витягнути її далі вже буде важче. І так само, якщо ви її тримаєте рівно, назад її відвести теж буде складніше. Отже, ще раз покажу історію, дивіться. Можна, от якщо я ближче, дивіться, візьму олівчик, мені треба менше відстань по олівчику відкладати. Якщо я візьму чим ближче до предмету, тим більшу відстань. Тобто оце ваша відстань від натюрморту вашого ока, гляньте. Ось беремо чашечка, поміщається один, два, три рази. Якщо я візьму з цієї відстані, та ж сама історія, дивіться, але вже відклав більше. Погляньте, тут відклав менше довжини олівчика, тому що
мій фломастер зараз ближче до камери, відповідно, до ока, ну, до вашого ніби ока, або до мого. А якщо я ближче до натюрморту беру, я більшу відстань вкладаю. Але все те саме, дивіться. Раз, два, три. Ще раз, гляньте. Раз, висота чашечки. Раз, два, три. Тобто, або така відстань, середня, гляньте. Раз, два, три. Тобто, давайте підсумуємо, положення художника важливе для того, від натюрморту, для того, щоб визначати пропорцію. Ну, тобто, стану я підійду до натюрморта за пів метра, або буду стояти від нього за 5 метрів. Це грає яку-небудь роль в визначенні пропорцій об'єктів між собою? Якщо грає, напишіть один, якщо не грає, напишіть два. Що ви думаєте з цього приводу? Відстань художника до об'єктів. Так. Так, як ви зрозуміли, тобто ваша відстань, тобто ви можете визначати пропорції далеких пейзажів там. Наприклад, скільки в моєму форматі займе передній план від дальнього, річка там від лісу, ширина її, якщо це так дуже важливо. З часом ваше око натренується і цього прийомчику вам не потрібно буде робити. Тобто оце буде нісенітний прийом, але поки що це класний прийом. Тобто ви можете мало того, що визначати, те ж саме, подивіться, ширину, відкладаю, ширину, скільки разів вміщається? Майже два рази, тут я так, так. Або от звідси, гляньте, скільки ширина мого натюрморту, ось, вміщається в висоту менше двох разів, але... Я думаю, ви вловили сам принцип. Тобто ось цей інструментик дозволить вам вільно оперувати пропорційним баченням. І тоді ви зможете переконливо показувати будь-які об'єкти, і те ж саме стосується портрету. Коли ми пишемо портрет, ну професійно, ми так уже не робимо. Тому що я, коли пишу портрет, я вже візуально орієнтуюсь в пропорціях, і мені не потрібно оцих от інструментиків для їх визначення. Але й раніше я так робив, для того, щоб натренувати пропорційне відчуття. Отже, домашнім завданням буде, хто захоче, будь ласка, візьміть кілька банок різної ємності. Або кілька пляшок моршинської. Різної ємності, 0,5-1,5, можна просто порожніх. Поставте їх перед собою, а можете зразу дві. Літрова, трилітрова. І користуючись цим інструментом, бо зараз ми його не перевіримо, ви можете потренуватися вдома це робити, те, що я зараз показав, вебінар буде в записі, якщо щось забудете, відмотайте. Потренуйтесь і завдання – максимально точно показати пляшку певної ємності. 1,5 літра або 0,5 або 0,75. Моршинської, так? Або банку. Літрову, півлітрову, 1,5 літрову, 2-літрову, 2,5, 3. Хто фанат, можете навіть їх в рядочок виштабелювати, щоб було точно видно. Це буде непросто, повірте мені. Але користуючись таким інструментом, з натури зробіть, присилайте мені, я прокоментую, да, схоже. Можете не писати ємність мені, а просто прийшліть, якої ємності. Я вам скажу, 1,5 або 2. Цікаво буде, чи відгадаю. Якщо відгадаю, то значить завдання ви виконали. Також запрошую вас, значить у нас будуть такі цього тижня дуже цікаві вебінари. У вівторок ми будемо говорити завтра, тобто о 19 годині, кращий вчитель художника, хто такий. Тобто я поділюся своїми надбаннями, що мені допомагало розвиватися максимально класно, максимально в вірному руслі. А в середу безкоштовно пишемо писанки. Дуже просто, перелік матеріалів є на Фейсбуку, ви всі з Фейсбуку взяли цей лінк, тому зайдіть, подивіться і зробимо автентичні писанки. Майстер з Лубен, Аліна Гончарова і я поділимося своїми секретиками, бо я щорічно пишу писанки, тобто з сином, і навіть він буде брати участь в трансляції, тобто це буде цікаво, це буде дійсно зробити такі обереги для от святкового столу. Тобто це буде в середу, безкоштовно, стартуємо о 16-й, а вебінар про кращого вчителя-художника вже завтра. Якщо є питання, можете мені їх задати, якщо питань немає, знаєте, де мене можете знайти в месенджерах, відповім. А чому не пользуватися звичайною лінійкою? Ви маєте на увазі лінійкою для того, щоб міряти пропорції, так? Так.
Давайте, у мене якраз тут принагідно є лінійка. О, будь ласка, ви можете користуватись будь-яким лінійним інструментом, ну, тобто прямим. Тобто замість олівця ви можете, да, от я олівцем це роблю, користуватись лінійкою. Ну, тобто те ж саме робити, да, ширина, ви про це, так, запитували? Так, так. Ширина, от, наприклад, до висоти, скільки разів. Але єдине прохання, що не потрібно робити, це дивитися на позначки сантиметрові. Тобто робити це на око. Тому що тоді око ваше тренується, а не ваш мозок проводити математичні розрахунки. Я маю на увазі, так, то ви прикидуєте, розумієте, внутрішньо. Ага, чашечка вміщається раз, два, три рази. Тобто ви вже тренуєте пропорційність. І ваше око тоді буде автоматично це бачити. А якщо ви будете міряти, так, чашка 5 сантиметрів, так, банка там 15 сантиметрів, 15, ага, три рази. Ну, можливо, теж буде пропорція працювати, але у всіх класичних школах все-таки спонукають міряти на око. Ну, тобто на око, відчуття. А, три рази, приблизно два рази. Тобто у вас немає чіткої цієї циферної фіксації в голові. Можливо, якщо вам так зручно, будь ласка. Але користуйтеся таким методом. Тобто не приставляйте до чашечки, ви зрозуміли мене, в натурі. Тобто чашечка поміряли 5 сантиметрів, потім банку виміряли 20 сантиметрів. Бо що ви будете робити, коли у вас натюрморт буде з 15 предметів? А що ви будете робити, коли перед вами людина буде сидіти? Ви ж не підійдете з лінійкою до неї. Ви зрозуміли, так? Тобто це для того, щоб тренувати ваше око. Штангенцинку теж не потрібен. У меня еще такой вопрос был, Ярослав. А если я вот на расстоянии вытянутой руки вот сделала пропорциональные вот эти замеры, да, да. То я и должна рисовать, получается, на вытянутую руку? Ні-ні-ні, малювати можете хоч отак, хоч лежати на папері. Просто вам це потрібно, рука повинна бути фіксована, її довжина, для того, щоб ваша пропорція тут не скривилася. Бо як тільки ви поміряєте висоту так, а ширину ось так, то пропорції будуть неправильні. Дивіться, ось я зафіксував висоту баночки, чашки, бачите? А тепер дивіться, фіксую ширину банки. Дивіться, що відбувається, коли я змінюю положення руки відносно формату. Тобто я можу сказати, що моя банка такої ширини, як висота чашечки. Це ж правда чи ні? Неправда, да? Тобто дивіться, банка явно в мене ширша. Тобто, якщо я відстань руки фіксована від формату, дивіться, ось фіксована, я бачу, що чашка вміщується півтора рази в банку. Ось. Фіксована відстань. Ну, висота чашки в ширину банки півтора рази. Бо якщо я почну отак от хитрити, оп, гляньте, можу сказати, що чашка в мене, тоді висота банки така ж, як дивіться. Бачите, що відбувається, коли я віддаляю руку? Ось. Тому рука завжди відстань фіксована. А на форматі ви пишете просто пропорцію. Ви не пишете, там відстань неважлива вас від формату. Ви пишете пропорцію, хапаєте. Висота така, висота така. Ще питання? Відповів на ваше питання? Спасибо большое. Будь ласка. Дякую за питання. Побачимося. На все добре.